Традиційне святкування Дня фізичної культури і спорту в Україні припадає на другу суботу вересня. Тож до цієї дати у навчальних закладах Сміли відбулось чимало заходів, присвячених саме цій темі. У школі-ліцеї «Лідер» розпочали із ток-шоу «Твоє здоров'я в твоїх руках». Головним гостем заходу став срібний призер Олімпійських ігор в Сеулі, Південна Корея, в 1988 році, п'ятиразовий чемпіон світу з веслування Олександр Мотузенко. Також разом з ним на питання про спорт та здоровий спосіб життя відповідали четверокласники, що займаються у спортивних секціях. Здоров'я цінувалося в усі часи, зробили висновок учасники ток-шоу. Підтвердженням цьому – усна народна творчість. Адже прислів'я й приказки з покоління в покоління передають цінність бути здоровим. А це напряму пов'язано із фізичним загартуванням, режимом та правильним харчуванням. Це підтвердив і олімпійський чемпіон. Також Олександр Мотузенко розповів підростаючому поколінню про свій шлях у спорті. Не тільки займався веслуванням, починав з гімнастики, з легкої атлетики, з футболу. Ну, ніде не затримався, але так сталося, що літом біля води, біля річки проводимо весь час, да, літом любимо купатися всі, туди на річку. Да. Побачив я ці човни, байдарки, каної, попросився в цю секцію, так сталося, що мені дуже сподобалося, я там залишився із 10 років, з 3 класу, можна сказати. Я практично по сей день в спорті і займаюся веслуванням на медалі. Як ви чули, досягнення практично всіх вершин, які є в спорті. Ліцеїсти навперебій ставили титулованому спортсмену запитання. Цікавило їх, і який режим дня у спортсмена, і які риси характеру треба в собі розвивати, і скільки медалей за все життя заробив. А на рахунку Олександра Мотузенка їх чимало чи багато – близько 100. У спортивний день про спорт не лише говорили. Діти з захватом продемонстрували всім присутнім, чому вже навчились у гуртках і секціях, де займаються футболом, баскетболом, карате та гімнастикою. Олександр Мотузенко, як директор ДОЄСШ «Олімп», запросив лідерців приходити на навчання у їх заклад, адже саме там виховують підростаючу зміну спортсменів. На футбольному полі закладу якраз вихованці ДОЄСШ «Олімп» футбольного клубу «Явір» показали тонкощі вправності своїх юних гравців. На відкритому тренуванні футболісти показали технічні базові елементи цієї гри. Такі вправи можуть виконувати не лише вихованці спортивних шкіл в секціях футболу, а й на уроках футболу у загальноосвітніх закладах вони мають бути. Свої вміння ліцеїстам показували діти 9-11 років, що вже опанували перші сходинки гри мільйонів. Методику навчання демонстрував тренер Віталій Прудніков. Він виховав вже не одне покоління знаних смілянських футболістів. Футбол в Смілі дуже популярний вид спорту. У нас багато досягнень в футболі, в міні-футболі, в футзалі. Діти ставали володарями Кубка України, чемпіонати вигравали України з футзалу. Попередні покоління приймали участь в дитячо-юнацькій футбольній лізі України. Багато випускників наших стають, потім навчаються у вищих закладах на факультетах фізичного виховання, стають тренерами, вчителями фізкультури. Ну, а дітки, які вже готові з 15-річного віку, 14-15 років, переходять в кращі академії України, такі як «Динамо», «Київ», «Шахтар», «Дніпро». Сміла багато футбольними талановитими дітьми, і ми все робимо для того, щоб розвивати цей вид спорту.